Всім привіт, у вашу увагу лот. Шкарпетки жіночі бренду Esmara. У лоті 140 пар різних кольорів. Матеріал бавовна, поліаміт та еластан. Вартість лоту 2370 гривень. Розмір від 35 до 42. Ціна однієї пари 16 гривень 93 копійки. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber-каналі. Всім дякую!